перевищили і під поріг. На Хмельниччині зросла кількість хворих на грип та ГРВІ. Консервація, яблука й інші продукти довготривалого зберігання. У Старостаті в Кадиївці збирають гуманітарну допомогу для ЗСУ та переселенців. Є електроенергія та інтернет. У Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка облаштували своєрідний пункт незламності. На війні загинув захисник із села Оринин Кам'янець-Подільського району Юрій Бужиєвський. Військовий отримав поранення несумісні з життям, повідомили в Орининській тергромаді. Юрію Бужиєвському було 39 років. Дату прощання з полеглим військовим повідомлять додатково. На Донеччині загинув старший сержант Олександр Швець. Чоловік родом із Кам'янця-Подільського. Про це повідомив міський голова Михайло Посідко. Олександру Швецю було 45 років. На війні загинув ще один військовий із Кам'янця-Подільського, 33-річний Віктор Мамчук. Про це повідомили у міській раді. Віктор Мамчук загинув під час виконання бойового завдання на Сході. На Донеччині загинув ще один військовий бойовий медик Артем Жовнір. Чоловік родом із села Лисець Дунаєвецької громади. Про це повідомила голова громади Веліна Заєць. Артему Жовніру було 34 роки. Час прощання повідомлять додатково. Температура є? Ну така, 37-37, навіть. Кашель, задишка. З ознаками застуди чи інфекції в амбулаторію на прийом до сімейного лікаря прийшла хмельничанка Аліна Рубаєва. Я сьогодні вже себе не дуже гарно почуваю, третій день, така легка помірна відносно біль в горлі мене турбує, такі першащі, подразнюючі трішечки кашель є, такий більш сухий, нежить у мене вже. Такий теж другий, напевно, такий більш день турбує. Ну, загалом я вже вирішила, що вже потрібно мені звернутися до сімейного лікаря, щоб він мене обстежив, подивився, щоб не було ускладнень. Сімейна лікарка Світлана Самолюк розповідає, кількість пацієнтів на прийомі з ознаками грипу та ГРВІ збільшилась. Переважна більшість, десь 80-90% – це хворі з респіраторними синдромами, з температурою, з кашлем, з нежитим. Кількість пацієнтів прийнятих десь може бути вдвічі більше, ніж заплановано. На жаль, є випадки стаціонарного лікування з ускладненнями, з пневмонією. За сьогодні прийнято 32 людини. Серед них в середньому десь 20, я точно не можу вам сказати вже, з ОРЗ. ОРЗ з пневмоніями, з різними там ускладненнями ОРЗ. Наразі сімейні лікарі відзначають значний ріст захворюваності ГРВІ та грипу, каже тимчасово виконуюча обов'язки завідувачки амбулаторією Галина Когут. Якщо минулі два тижні у нас було десь приблизно по ПМСД 1800 захворювань на ГРВІ, то за цей останній тиждень десь 2500. Тобто ріст іде, люди хворіють, форми важкі, дають ускладнення. За цей період 40-го тижня, якщо починаючи, ми рахуємо так, десь 17 500. Людей багато, люди звертаються, хворіють сім'ями, хворіють діти. Зросла кількість пацієнтів, хворих на грип, і у Хмельницькій міській дитячій лікарні, розповідає лікарка педіатричного відділення номер 1 Тетяна Бончик. В середньому за період вечірнього чергування у відділення невідкладної допомоги звертається від 30 до 35 пацієнтів. З них більша частина має катаральні прояви, гіпертермічний синдром, тобто прояви лихоманки, високої температури. Педіатричному відділенню номер 1 на даний момент перебуває 40 пацієнтів. Більшість із них – це дітки з респіраторним синдромом. Гендиректор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габеркевич каже, епідеміологічний поріг захворюваності на грип в області перевищений. Другий тиждень підряд йде ріст захворюваності на грип. Минулому тижні ми перевищили, ми перевищили поріг захворюваності на грип та гострореспіраторні вірусні інфекції. А вже в попередньому, 50-му тижні, ми ще його перевищили на 39%. А якщо в загальному брати, то 11 808 хворих було зафіксовано офіційно. Серед них 47, більше трошки 47% – це діти. І діти, категорія, саме більше дітей захворіло, це категорія від 5 до 14 років. Є один смертельний випадок, на жаль. За словами Миколи Габрикевича, аби менше хворіти на грип і респіраторні захворювання, варто робити від них щеплення. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Сьогодні на позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати ухвалили бюджет на 2023 рік. Доходи та видатки бюджету становлять 4 мільярди гривень. З них 85% становлять кошти платників податків Хмельницької міської тергромади. У 2023 році з бюджету громади держава вилучить 328 мільйонів гривень на потреби неспроможних громад. Ключові видатки бюджету – освіта – 1,9 мільярдів гривень, охорона здоров'я – 112,8 мільйонів гривень, соціальний захист – 236 мільйонів гривень, житлово-комунальне господарство – 389 мільйонів гривень, підтримка військових – 63,5 мільйонів гривень. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин розповів Суспільному в коментарі, вважає цей бюджет задовільним. У разі його виконання, а це вже наше буде завдання, ми зможемо на задовільному рівні пройти наступний рік. Насамперед, дякую усім платникам податків за те, що ми мали змогу виконати бюджет 2022. Замість однієї великої штучної ялинки у Хмельницькому прикрасять кілька живих, розповів міський голова Олександр Семчишин. Ми будемо зараз намагатися їх прикрасити, хочемо до Різдва все-таки їх прикрасити. Однозначно, не має бути танців, не має бути пісень, не має бути п'янок, не має бути там фастфудів і так далі, і цих ярмарок. Але візуалка має бути обов'язково, тому що діти мають бачити, що життя триває. Ми, на жаль, не встигаємо вже в цьому році поставити стаціонарну ялинку, тому будемо прикрашати ті ялинки, які ростуть поруч з кінотеатром Шевченком. Там є дві класних синіх ялинки, от ми їх плануємо прикрасити в патріотичних синьо-жовтих кольорах. У Кам'янці-Подільському цього року новорічна ялинка в стилі еко, розповідає телефоном міський голова Михайло Посідко. Усвідомлюючи ситуацію в державі, неодноразові висловлені думки від громадськості, ми відмовилися від встановлення традиційної ялинки в міському парку чи на центральній площі нашого старого міста від проведення будь-яких відповідних ярмарків. Натомість ми нарядили ялинку біля міської ради, живу ялинку. При невикористанні різних ілюмінацій мінчани мають можливість підійти, сфотографуватися схема. Але це такого формату еко-ялинки, жива, натуральна. При цьому ми не витратили фактично жодної копійки з бюджету міста. У Шепетівці цього року не встановлюватимуть загальну новорічну ялинку, розповідає телефоном міський голова Віталій Бузель. В Україні йде війна. На сьогоднішній день, на жаль, маємо багато сумних подій з фронту на площі, де щорічно встановлювали ялинку. Відбулося багато сумних подій, коли ми поважали останню дорогу наших воїнів, які загинули. Тому прийняли рішення, ялинки ставити не будемо, а краще ті кошти, які ми планували витратити на святкування Нового року, ми направимо на підтримку наших Збройних сил України. У Старостаті в Кадиївці збирають чергову гуманітарну допомогу, консервацію, яблука, інші продукти довготривалого зберігання. Староста Петро Стахов розповідає, це допомога жителів чотирьох сіл Старостату, захисникам України та жителям деокупованих територій. Кожних так 2-3 місяці ми збираємо і передаємо їх волонтерам, які вже довозять їх в кінцеву точку для наших військовослужбовців на Харківщину, для постраждалих районів, на Херсонщину вже відправляли. Та цього разу, каже староста, допомогу збирають і для жителів Херсонщини, які днями приїхали в село. 7 чоловік, в тому числі маленька дитина. Наш один переселенець, цей з Херсонщини, виявив бажання продовжити службу по контракту. Ми зібрали певну суму коштів, а він приїхав. Отак, як стояв куртка і штани, і кросівки, і в тому і приїхав. То, а тепер, що він йшов на військову службу, то хоч якийсь мінімум, то його треба купити йому, щоб це бо ж зима. За його словами, ніхто з жителів Старостату не відмовився надати продукти для війська та для переселенців, які мешкають в приміщенні сільського дитячого садка. Опалюють його дровами, на такій пічці частіше готують їжу, ніж на електроплиті, каже одна із жителів Херсона, яка приїхала на Хмельниччину з чоловіком, його матір'ю та сином. Її свекруха Тетяна Мілаєва розповідає, не всі, хто залишався в місті, наважилися на евакуацію навіть в умовах постійних обстрілів Херсона росіянами. Каже, люди бояться покинути свої помешкання через злодіїв, хоча залишатися в місті, каже, небезпечно. Стали обстріли, стріляли спочатку через Дніпр ствольним оружием, а потім вже підтягнули гради. Я це мародерство. А хлопці наші ловили цих мародерів, прив'язували к стовбам, знімали штани і били по голим задницям.
Жінка розповідає, пробула в окупації 8 місяців, намерзлась, бо не було опалення, електрики, зв'язку, води, тож стояла в кілометрових чергах по воду та до валютників на ринку, аби ті дали готівку її пенсію за 15% від її 2100 гривень пенсії. Банкомати в Херсоні не працювали. Ціни були, звісно, заоблачні. У нас кілограм м'яса стоїв 450-500 гривень. Ми не могли купити, єдине, що ми маленькому покупали молоко по 37, по 45 гривень ми покупали, варили кашу. Будь-яку інформацію чи новини, каже Тетяна, діставали важко. Та згадує день, коли дізналися про звільнення Херсона українськими збройними силами. І ми смотрим, проїжджає машина з нашим флагом. Ми навіть якось розтерялися, це якась чи провокація, чи що. Нічого не знаємо, ніхто нічого не знає. Потім смотримо, ще мотоцикли поїхали, то все, на наступний день виїхали в город, і там тільки узнали, що нас освободили, тихонечко зайшли. Ми не слышали, стрільби не було, взривів не було, уличних бойов не було. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина. 19-річний хмельничанин Володимир навчається в Києво-Могилянській академії на третьому курсі. Каже, у бібліотеці щоденно проводить 6 годин. У мене зараз сесія і взагалі я почав ходити недавно, тому що я дізнався от якраз нещодавно, що от тут якби є постійне світло. І тут виявилось, що тут ще є Wi-Fi і, в принципі, дуже зручно. Обласну бібліотеку для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка директорка Валентина Черноус вважає пунктом незламності. Розповідає, чому. У нас є світло, а світло для нас – це зараз дуже велика перемога. У нас є тепло, у нас є інтернет, у нас є Wi-Fi. Можна скористатися усіма електронними ресурсами, як своїми особистими, так і тими, які є у нашій бібліотеці. Тобто електронний каталог, інтерактивні ресурси, скористатися сайтом нашої бібліотеки, скористатися тими ресурсами, які необхідні для роботи, для навчання. За час війни, каже директорка книгозбірні, збільшилася кількість індивідуальних відвідувачів. Користуються батьки, користуються дорослі, користуються ті, хто, можливо, і не знав, що може дати бібліотека в сучасному такому стані. А ще, дякуючи нам, нашому такому міському гіду Ігорю Байдаку, ми приймали десь біля 3000 відвідувачів екскурсії, які він проводив по місту і приводив до нас до бібліотеки. 9 місяців на базі обласної бібліотеки для дітей реалізовується проєкт «Вільна мама», головна мета якого – вивільнення часу у жінок, розповідає координаторка проєкту Вікторія Пархомець. Мами часто не мають цієї можливості сходити в магазин, отримати там пошук квартири, пошук роботи, сходити на співбесіду. Наші заняття в бібліотеці імені Шевченка відбуваються при таких умовах найліпших, мабуть, на сьогоднішній день у місті Хмельницькому, тому що тут світло майже не пропадає, тут завжди тепло, тут є майданчик, який дуже класно орієнтований на дитячий простір такий, плюс книжки відповідно, плюс персонал. За словами Вікторії, проєкт орієнтований на жінок, які мають статус внутрішньопереміщеної особи. Тут проводяться з дітками заняття протягом 3 годин. Раніше в нас було більш тривалі, 4 години, але зараз зимовий час і трошки ми так, знаєте, переорієнтовуємо періодично наші можливості. Послуга включає в себе заняття з дітьми, ігрова якась практика, плюс у нас є обов'язкове ліплення, вирізання, малювання. 6-річний Нікіта заняття почав відвідувати нещодавно. Говорить, найбільше подобається ліпити з пластилину. Ліплю природу, як тут на коробках. Що ти вже вилила, розкажи нам. Цвіток, і зараз ліплю я равлика, а зараз я ліплю небо. За словами директорки книгозбірні, бібліотека працює з 9 до 18 у будні дні, у неділю з 9 до 17. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.